Це час новин про все найважливіше на цьому мить від каналів ICTV та СТБ. Я вітаю вас. На сході запеклі бої тривають на Авдіївському напрямку. За минулу добу наші захисники відбили там 50 атак. Окупанти з Очеретиного рвуться до важливої магістралі Покровсько-Сянтинівка. Ворог має перевагу в техніці і в живій силі. Росіяни зосередили до 4 бригад. Зараз, щоб підсилити наших бійців, сюди переміщують бригади, які були на відновленні. Найінтенсивніші бої точаться за часів Яр. Окупанти намагаються захопити місто, обійшовши його з флангів через Богданівку та Іванівку. Іванівське, каже Волошин. Сили оборони контролюють обстановку. Армії ворожої в місті немає. Ворог не перетинав ніякі там рубежі і кордони міста. Ворог також задля захоплення міста російська армія намагається обійти його по флангах через населені пункти Богданівка та Іванівське. Активно штурмує ці селища, щоб взяти Влещата часів Яр. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни вже вбили в Україні 546 дітей. І ці дані не остаточні, заявили в Офісі Генпрокурора. Бо і досі на деокупованих територіях виявляють стихійні поховання. Нині відомо про 1319 поранених дітей. Найбільше постраждалих від російського залізяча на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Саме ці регіони під постійними ударами. І ворог цілеспрямовано гатить по житлових кварталах. Напередодні від атаки окупантів загинула 12-річна дівчинка на Донеччині. До того ж, росіяни розбивають дитячі садки і школи. Від початку Великої війни окупанти пошкодили і знищили понад 5 тисяч навчальних закладів. У повітряних силах вивчають причини зменшення інтенсивності ракетних обстрілів росіян. Про це в ефірі розмовної студії марафону «Єдині новини» повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Відомо, що зараз найчастіше ворог застосовує керовані авіабомби в ударах по прифронтових населених пунктах. Водночас росіяни майже перестали використовувати калібри. У повітряних силах припускають, що це може бути пов'язано як із проблемами виробництва зброї, так і з накопиченням ракет для майбутніх ударів. Та якою б не була причина, зараз головним питанням залишається якнайшвидше надходження західної допомоги, аби підготувати нашу ППО для майбутніх атак окупантів. Україна вдячна Британії за новий пакет військової допомоги на півмільярда фунтів стерлінгів. Про це президент Володимир Зеленський заявив на зустрічі з британським міністром закордонних справ Девідом Кемероном. Президент поінформував про ситуацію на фронті і наголосив, важливо, щоб озброєння, передбачене пакетом підтримки, надійшло якомога швидше. Насамперед, бронетехніка, боєприпаси та ракети різних типів. Особливу увагу під час зустрічі лідери приділили підготовці до важливих майбутніх міжнародних заходів. Саміту Великої сімки в Італії, саміту миру у Швейцарії у червні та НАТО у Вашингтоні у липні, а також четвертого саміту Європейської політичної спільноти у Британії. Тим часом Девід Кемерон наголосив, Україна має право використовувати зброю, яку надає Британія для ударів по території Росії. Це уже другий його візит до нашої столиці у статусі глави британського МЗС. Кемерон чітко роз'яснив, Україна має право використовувати британську зброю для різноманітних атак по країні-агресорці. Адже коли Росія б'є по українській території, то українцям необхідно захищатися. А які саме цілі будуть обирати для удару, мають визначати українці. Також Кемерон пообіцяв, що Британія надаватиме щорічне військове фінансування для України на суму 3 мільярдів фунтів, поки це буде необхідно. Він наважився фактично переповзти кордон з Росією, лиш би не жити в окупації. Чоловіка без ніг на півшляху до українського КПП зустріли волонтери. Він каже, розумів, що буде важко і був готовий хоч кільканадцять годин повзти, відштовхуючись руками. Там на Луганщині залишив дім, але в Києві здобув свободу. З переселенцем Віктором Лаптєвим зустрілася Ольга Читайло. Доброго дня! Вітаємо в Україні. Скажіть, будь ласка, ну як ви такий шлях вирішили йти? На момент зйомки цей чоловік вже подолав, відштовхуючись руками, півкілометра. Це Сумщина, дорога між російським та українським КПП на пункті пропуску Колотилівка-Покровка. Єдиний пункт пропуску з Росії, який працює і досі. І саме через нього повертаються з окупації на підконтрольну територію наші співвітчизники. Дячне, але я... Давайте ми вас... Ви нас завжди в Україну? Так. Може, завжди. Бо я би не пішов би так.
бо я ж знаю, що це тяжко. Знімає відео і розмовляє з чоловіком волонтер Віталій. Він координує роботу у сірій зоні на кордоні. Якби він нас повідомив, ми б його ще навіть ближче зустріли, ми б туди вийшли. Віталя, не знаю твоєї фамілії досі, але ти молодець. Чоловіка, якого зустріли на пункті пропуску волонтери, звуть Віктор Лаптів. Ми розмовляємо вже в Києві, тоді ж він з дружиною виїздив з окупованої Царівки на Луганщині. До кордону їх довезли перевізники, а далі треба було йти самотужки. Виходить, знаєте як? Я дав їй коляску, щоб вона відвезла речі і потім повернеться. Ну, я не знав того, що не випускають. Ну, опасно назад. Він сподівався на силу рук та пристрій, які використовував, коли незручно було їхати на візку. От я беру, отак от сажусь, і отак береш і дійсуєш. Так він звик пересуватися вдома і був впевнений, що зможе подолати і цей шлях. І я це зрозумів, коли пройшов полкілометра, і мені стало тяжко. І я зрозумів, що мені трудно не було. Вот так трудно не было никогда в жизни. Саме в той момент и пришла допомога. Первое, что я услыхал, добро пожаловать в Украину. Якби родина евакуйовувалася, наприклад, в січні, то їх би ніхто не зустрів. Тоді на дорогу волонтери ще не виходили, це вважалося надто небезпечно. Пішли на ризик, бо зрозуміли, наскільки багато людей без їхньої підтримки втрачають шанс на порятунок з окупації. Царівку, звідки виїхав Віктор з дружиною, захопили у перші дні повномасштабної війни. 26 февраля 22 года я вышел на крыльцо и заметил, что по улице у нас висят белые ленточки напротив домов, а напротив моего дома не висело. Тими білими стрічками окупанти позначали лояльних до себе. Родина Лаптєвих такої не була, і не дивно, що до них невдовзі прийшли з обшуком. Я задав вопрос, причина вашого приходу, а он мені відповідає, а ти точно хочеш її знати? Потім був другий і третій обшук. Подружжя спершу сподівалося на швидке визволення, потім зрозуміли, що треба втікати. Але чоловіку без ніг таку подорож спланувати було непросто. Вирішили йти через Покровку, бо так швидше і дешевше, ніж через Європу. Вони показують фото свого дому. Для нас дом як член сім'ї. Тут, у столиці, вже давно живуть їхні діти. Сама ж подружжя орендує кімнату у готельному номері за власний кошт. Віктор, коли облаштується, хоче зайнятися волонтерством. А ще думає, як допомогти воїнам, які втратили кінцівки на війні. Він сам свого часу знайшов сили жити повноцінно далі. Самостійно з допомогою рук спускається на перший поверх готелю. У них з дружиною улюблене місце відпочинку біля озера у дворі. У своєму тимчасовому домі мріють про повернення у рідний, на Луганщині. Це буде можливо лише після звільнення. Україна для свободних людей. Здесь могут быть разные мнения, но свободу ты начинаешь чувствовать, когда ее нет. Я вот там жил, ее нет и быть не может. У меня флаг всегда будет стоять во дворе. Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини. Перепрофілювати, з'єднати чи залишити. У Черкасах шукають приміщення для релокованого вишу, розглядають можливість передати комплекс будівель професійного ліцею. Його викладачі, батьки і випускники непокояться, що їхній заклад із потужною базою, 44-річною історією і затребуваними нині робітничими професіями ліквідують. У стінах приміщення влаштували акцію, де вимагали не закривати ліцей. У Черкаському професійному ліцеї вимагають зберегти навчальний заклад. На перерві викладачі, батьки учнів і випускники влаштували акцію, бо дізналися, що їхні будівлі планують передати одному з релокованих вишів. Це і є слово «ліквідація навчального закладу», на нашу думку. Нас не повідомляли. Я особисто взнала це випадково, зайшовши на онлайн-нараду, яка відбулася відповідно за участю міністерств і нашої освітянської влади. З проханням залишити навчальний заклад батьки підписали петицію до Міністерства освіти та президента, а також написали листи до Верховної Ради, МОНу та освітнього омбудсмена. Щоб розглянули нашу проблему, до наших дітей, звернули на увагу на наших дітей. Яких залишають на вулиці.
Заклад працює вже 44 роки. Нині тут 100 працівників і майже 400 учнів. Син пана Анатолія опановує професію зварювальника і автослюсаря. Отримує також права категорії С. Батько запевняє, такі працівники нині дуже потрібні. Будуть відбудови зруйнованих міст, зруйнованих сел, зруйнованих переправ. Во всьому є слюсарна робота, во всьому є сварочна робота. Через оцей клапан під тиском вертається назад робоча рідина. Це практичні заняття з рульового керування автомобілем. Викладач запевняє, учнів не бракує, адже професія нині затребувана. В основному це три четверті діти із села. Старші пішли на війну, хтось покинув територію України, а заміняти нема кому, заміняють вони. Ми створюємо фактуру короїд. Декоративна штукатурка. У цьому навчально-практичному центрі навчаються будівельники, штукатури, лицювальники, плиточники, муляри. Партнери закладу – великі будівельні компанії. Тут потужна виробнича база і потрібні нині робітничі професії, твердять викладачі. А ще дев'ятиповерховий гуртожиток, де живуть студенти, переселенці і педагоги. Наталія Ясніцька отримала кімнату, коли прийшла сюди на роботу. Тепер у розпачі, боїться втратити помешкання. Ми виходимо, що просто опиняємося на вулиці, що нам не буде де подітися, жити і так далі. Тобто в нас ситуація дуже критична. Ми просто зараз закінчується навчальний рік, і ми не знаємо, що далі робити. Можливість розміщення одного з вишів у будівлях ліцею справді обговорювали на нараді, кажуть у міській раді. Але вирішувати долю закладу – не їхня компетенція. Професійний ліцей у державній власності, тож розпоряджатися ним має право лише Міністерство освіти. В цій ситуації, якщо власник прийме рішення, наприклад, про злиття кількох закладів або перепрофілювання, а ми, як виконавчі органи влади, маємо забезпечити виконання, але поки що ніяких рішень немає. Поки немає офіційного рішення, Міносвіти ситуацію не коментує. Якщо заклади реорганізують, учнів переведуть до інших, які навчають тих же професій, а викладачів працевлаштують, обіцяють чиновники. У ліцеї ж сподіваються, що їх таки почують і збережуть такий потрібний нині заклад. Закривати наш навчальний заклад не актуально. Ми дуже просимо, щоб нас оставили. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Єдині новини. Подаруй Пасху воїнові. Понад 3,5 тисячі великодніх пасок для наших захисників освятили на подвір'ї Свято-Троїцького собору у Черкасах. Військові капелани зібрали запити бійців на передовій на кількість святкової здоби. До випікання пасок долучилися освітяни, рідні військових, волонтери. Після освячення повезли частинку дому захисникам на фронт у різні підрозділи, щоб і там відчули трішки свята, щоб підняти нашим воїнам бойовий дух. І на півдні та південному сході повітряна тривога, тож будьте обережні та подбайте про безпеку. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.